Послання 524. Цей час немов затища перед бурею. Використайте його, щоб підготувати так багато людей, як можливо. Неділя, 19 серпня 2012 року Божого, 22:56. Моя ніжно улюблена дочко, коли ти терпиш заради мене і почуваєшся самотньою і віддаленою від мене, знай, що саме тоді ти є найближче до мого найсвятішого серця. Хоч моя книга істини є даром від мене для світу, захищеним з небес, але це не означає, що ця подорож не буде для тебе болісною. Ти зараз зазнаєш критики і нової хвилі нападів, бо моє святе слово є надруковане, щоб світ міг ним ділитися. Ти ніколи не повинна відповідати тим, які вимагають від тебе пояснень, чому ця книга є такою необхідною. Зберігай мовчання і продовжуй мою працю. Не дозволь нікому зупинити або затримати поширення моєї книги. Кожен день є на рахунку, оскільки душі мають обмежений час для того, щоб спокутувати свої провини в моїх очах. Дозволь мені запевнити тебе, моя дочко, і всіх моїх послідовників, що ви вирушаєте зараз у подорож, паломництво, неподібне до інших. Цей час немов затища перед бурею. Використайте його, щоб підготувати так багато людей, як можливо. Поширюйте мої послання, мої молитви Христового походу, і моліться за ваших братів і сестер, щоб після попередження вони прийняли моє милосердя. Зберіть мою церкву разом і моліться про силу, тому що лжепророк готується, і він вже присутній у Ватикані. Але він дуже ретельно приховує своє справжнє обличчя. Мій улюблений вікарій є ізольований, і час є короткий. Я хочу, щоб усі ви розпочали нову літанію молитов, щоб отримати захист від лжепророка, і від сьогодні відмовляли її раз на день. Молитви Христового походу можуть бути по-різному погруповані і відмовлятися згідно ваших можливостей. Ось перша молитва літанія «Ісус до людства». Літанія 1. Захист від лжепророка. Найдорожчий Ісусе, врятуй нас від обману лжепророка. Ісусе, змилуйся над нами. Ісусе, врятуй нас від переслідування. Ісусе, збережи нас від антихриста. Господи, помилуй. Христе, помилуй. Найдорожчий Ісусе, покрий нас Твоєю найдорожчою кров'ю. Найдорожчий Ісусе, відкрий наші очі на брехню лжепророка. Найдорожчий Ісусе, об'єднай Твою церкву. Ісусе, захисти наші таїнства. Ісусе, не дозволь лжепророку розділити Твою церкву. Найдорожчий Ісусе, допоможи нам відкинути брехню, представлену нам як правду. Ісусе, дай нам силу. Ісусе, дай нам надію. Ісусе, наповни наші душі Святим Духом. Ісусе, захисти нас від звіра. Ісусе, дай нам дар розпізнання, щоб ми могли йти дорогою Твоєї правдивої церкви повсякчас і навіки вічні. Амінь. Моя дочко, прошу, не почувайся розбитою через цю місію. Незабаром я пришлю тобі допомогу. Ти повинна прийняти все, про що я прошу, і залишатися сильною та впевненою в тому, що все є в порядку. Завдяки цим посланням
Навернення вже відбувається і налічує сотні тисяч душ. Тому не почувайся безпорадною чи стурбованою. Я задоволений вірністю та відданістю тих, які люблять мене безумовно. Я посилаю тобі тих моїх з чистими серцями, щоб запропонувати тобі захист. Вони будуть тебе підтримувати і допоможуть тобі вести моїх послідовників протягом всієї подорожі до воріт нового раю. Я люблю вас, мої дорогі послідовники. Наполегливо ідіть зі мною по цьому тернистому шляху. Приймайте насмішки, з якими ви будете змушені зустрітися, коли будете продовжувати поширювати моє святе слово. Знайте, що я завжди є поруч кожного з вас. Я знаю моїх овець, і вони знають мене. Ніщо не може нас розлучити. Ваш Ісус.